Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд». Ми будемо говорити про роботу Комітету Верховної України з питань інформатизації та інформаційних технологій. Гість нашої студії – Олександр Мочков, народний депутат України. Вітаю вас, пане Олександре. Добрий день. На чим працювали в комітеті, зокрема, на цих двох пленарних тижнях, тому що дійсно ці фактично 10 днів були такі насичені, що можна дійсно ділитися вже результатами роботи. Отже, да. Я хочу сказати, що на цьому тижні в нас відбулось засідання комітету. До речі, склад комітету нашого сьогодні зменшився, бо два народних депутати пішли з нашого комітету. І на сьогоднішній день в нас, якщо в нас було 9 членів комітету, то на сьогоднішній день в нас залишилося 7 членів комітету. І комітет працює дуже злагоджено, постійно в нас є кворум. І на цьому тижні ми збиралися, обговорювали дуже важливі питання. І одне з найважливіших питань засідання комітету – це було прийнято рішення про створення експертної ради при нашому комітеті, комітеті з питань інформатизації та інформаційних технологій. Яка головна мета? Для чого ця експертна рада була створена для того, щоб залучити фахівців у сфері IT-індустрії, залучити найпровідніші IT-компанії, щоб вони допомагали нашому комітеті у розробці законопроєктів, залучити безпосередньо тих людей, які розуміються на IT-індустрії. Зробити таким консультативно-дорадчим органом при нашому комітеті. Але насправді, чи вплине це на написання законопроєктів, на ухвалення їх обговорення в Верховній Раді? От наскільки ви відчуваєте? Чи дійсно, ну, якимось чином це буде впливати на законодавчу базу надалі? Звичайно. Бо я хочу сказати, що та законодавча база, яка є на сьогоднішній день щодо напрямку IT-індустрії в нашій державі, вона не відповідає сучасним реаліям, вона не відповідає тим тенденціям розвитку IT-індустрії в нашій державі. Тому я думаю, що дуже багато фахівців цього напрямку будуть пропонувати дуже важливі і потрібні речі, які ми зможемо примінити при написанні законопроєктів та при проведенні законотворчої діяльності. Також дуже важливим питанням було розглянуто на засіданні комітету, це питання проведення парламентських слухань. Можливо, ми їх проведемо у листопаді цього року з питань IT. Що саме хочете обговорити на парламентських слуханнях? От для всіх членів комітету, яка головна, одна, можливо, мета, яка поєднує вас в цьому комітеті? На чим працюєте отак от спільно і разом об'єднано тут? Що головне для вас всіх? Дуже багато питань. Я хотів би наголосити, що на сьогоднішній день в нас є законопроект, який був прийнятий ще в 2007 році, про основні засади розвитку інформаційного суспільства в Україні на 2007-2015 рік. Але ми ж повинні розуміти, що на сьогоднішній день світ розвивається таким чином, такими темпами, що цей законопроект вже морально просто застарів. І треба приймати нові законопроекти. А в чому саме застарів? В чому саме застарів? Динаміка розвитку IT-індустрії в нашій державі і взагалі в світі, вона на сьогоднішній день дуже швидка. І тому хочу сказати, що необхідно переглянути основні стратегічні напрямки розвитку цієї індустрії. Сьогодні, скажімо так, якщо взяти там мережу інтернет, користувачів соціальних мережей, користувачів інтернету взагалі в державі, то воно з кожним днем зростає. Сьогодні нікому не секрет, що якщо, допустимо, там взяти 3, там, 4, 5 років назад і сказати, що ви скоро будете там покупати щось в інтернеті, чи там взуття, чи одяг, чи там мобільні телефони, чи ще щось, то ніхто в це не повірив. Але сьогодні ми бачимо, як бурно розвивається там електронна торгівля через мережу саме інтернету.
так само і треба регулювати законодавчо. І звичайно, всі ці напрямки ми повинні сьогодні регулювати. Тому і був створений наш комітет, комітет інформатизації та інформаційних технологій, якого за все існування нашої держави, незалежної України, такого комітету не було. І, скажімо так, взяли цей напрямок, комітет з питань інформатизації та інформаційних технологій, який буде зараз впроваджувати законопроекти, також, скажімо так, розробляти законопроекти для того, щоб всі ці питання, які сьогодні в нашій державі в ІТ-індустрії не врегульовані, врегульовувати в законодавчій площині. Якщо конкретніше, чи можна сказати, що саме буде врегульовуватися? Ну, зокрема, це торгівля в інтернеті, певно, так? Можливо, це буде захист персональних даних, чи не так? Звичайно. Я хотів би наголосити, що у нас є декілька напрямків роботи нашого комітету. Скажімо так, один із напрямків національної програми інформатизації. Тобто, я думаю, що тут пояснювати не треба, і так все зрозуміло. Потім захист інформації та персональних даних інформаційно-телекомунікаційних системах. Електронних документів та електронного документообігу і масових телекомунікацій. Ось, якщо привести приклад, да, я як народний депутат приходжу на роботу в сесійну залу, реєструюся, і мені видають кожен день мені видають проекти постанов, порядок денний, і ось за тиждень накопилася отака купа. Це ви як приклад приносите, да? Це я провожу, користуватись ним тут не буде. Я не буду користуватись, да. Це я провожу як приклад, ось така купа паперів. Скажімо так, треба запроваджувати напрямки переходу вже до сучасних технологій. Є, скажімо так, електронні адреси у народних депутатів. Це без реклами, фактично. Да, це, звичайно, без реклами. І тому треба переводити все в електронну площину. В мене взагалі, як народного депутата України, є своє бачення кардинально змінити робоче місце народного депутата України. Яким чином? Яким чином? Ось дивіться. Я вже розказав про цю купу паперів. Тобто робиться все дуже просто. Виникало також питання особистого голосування. Можна зробити, запровадити. В нас дуже багато фахівців, які можуть розробити спеціальні програми. Тобто місце народного депутата може виглядати наступним чином. Це сенсорний монітор, це, скажімо так, планшет зі спеціальною програмою. І видається кожному народному депутату України. Він приходить на своє робоче місце, вставляє свій планшет в гніздечко там таке, і в нього висвітлюється сенсорний монітор, на якому він може особисто голосувати. Скажімо так, а всі законопроекти, які постанови йому надходять на електронну адресу, і він спокійно, коли вставляє цей планшет в цей сенсорний монітор, він спрацьовує, і він одразу на своєму планшеті бачить законопроекти, постанови, які розглядаються, а на сенсорному моніторі він проводить своє персональне голосування. Так, а чи можна тоді брати там за когось планшет так само голосувати ще? А це вже технічне, як уникнути таких це вже технічне питання, і це питання, скажімо, це дуже легко робиться. Це питання безпосередньо, скажімо так, надання електронних ключів до кожного планшета, чи там паролі, і так далі, які буде тільки знати сам особисто народний депутат України. Якщо так, щоб само ніхто інший не скористався його, скажімо так, персональну інформацію. Олександре Борисовичу, все-таки ми ще думаємо про наших виборців, як їм спростити життя, покращити, полегшити. Можливо, навіть і для тих, хто хоче стати експертом IT, чи, наприклад, програмістом. От я знаю, що, наприклад, цього року збільшена кількість для тих, хто хоче навчатися у сфері IT, наприклад, на держзамовлення все-таки буде більше місць. Яким чином потім, якщо будуть такі законопроекти розроблятися, все-таки будуть працевлаштовуватися такі люди? І яким чином будуть, можливо, розвиватися IT-сфери, підтримуватися? Треба, перш за все, не заважати, а створювати умови для розвитку. Да? Ми сьогодні знаємо, що в нас дуже багато фахових IT-компаній. Зі 100 найкращих IT-компаній світу, я хочу сказати, що відмітили 4 компанії саме з України.
В нас дуже багато фахівців, в нас дуже багато програмістів в нашій державі, які, до речі, або працюють вдома, скажімо так, або вони від'їжджають за кордон і працюють за кордоном. Сьогодні це питання працевлаштування айтішників, воно не врегульоване. Тому комітет молодий, питання сьогодні, воно сучасне. Треба над цим працювати і треба робити все, щоб ті фахівці, які сьогодні можуть розробляти і розробляють дуже гарні програми, які сьогодні, скажімо так, від'їжджають за кордон, щоб вони залишалися саме в нашій державі і вони працювали на нашу Україну. Але вони залишатимуться, якщо будуть їм платити стільки, як їм платять десь за кордоном. Звичайно, звичайно, треба створювати умови. Ну, я хочу сказати, що в нас IT-фахівці, які пишуть програмне забезпечення, в них досить таки висока заробітна плата. Якщо ще в продовження того, що я говорила про підтримку IT, от, зокрема, прем'єр-міністр України Микола Азаров говорив, що буде створений все такий спеціальний закон для підтримки IT-сфери. Наскільки зараз ця тема якось підіймається в комітеті, чи обговорюєте, чи ні, от саме створення закону, який буде підтримувати? Ну, я казав вже про цей закон, який був у 2007 році прийнятий, він морально устарів, і сьогодні комітет долучився до написання нового законопроекту. Ми будемо також, як я наголосив те, що при нашому комітеті створена експертна рада, залучення фахівців. Я думаю, що новий законопроект, який ми напишемо у цьому напрямку, він буде відповідати вже сьогоденню і сучасним реаліям розвитку IT-індустрії в нашій державі і в світі в цілому. Ну, зокрема, якщо будуть дійсно з вами працювати ще й програмісти, да. Практикуючи. Я хочу сказати, що в мене дуже багато відбулось зустрічей з айтішниками, дуже відбулось багато зустрічей безпосередньо з тими людьми, які займаються цим напрямком. І знаєте що, дуже цікаві речі почув, дуже фахові речі почув. Люди приходять, люди готові співпрацювати, компанії айтішні готові допомагати, готові надавати матеріали, готові, скажімо так, вибудовувати стосунки, відносини з нашим комітетом. І комітет також йде на зустріч з цими компаніями, щоб ми разом спільно, спільними зусиллями писали саме ті законопроекти, які будуть дуже потрібні і важливі для сьогодення і для нашого суспільства. Я думаю, що ми скоро вже побачимо результати, зокрема перші результати. Да. Я вам дякую, що прийшли, що поділилися своїми думками про те, що розкрили роботу комітету. І все-таки бажаю вам успіхів в законотворчій роботі. Думаємо, що не раз зустрінемось. Дякую, що прийшли. Нагадаю, гостем студії був Олександр Мочков, народний депутат України. Будьте з нами і дивіться парламентський телеканал «Рада».